28 жовтня зробив свій вибір і перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Бушко. Здійснити свій громадянський обов'язок він прийшов разом із родиною, дружиною і дітьми. Родина Бушків голосувала в дільниці, що розташована в палаці Перені, міста Виноградів. У коментарі після голосування Іван Бушко зазначив, що проголосував за майбутнє Закарпаття і закарпатців.